Черговий в нас рекламний продукт з реклами з Фейсбуку. Комплект адаптивної підсвітки для телевізора. 45% знижка, і тут навіть показано, що в нас є камера, яка знімає телевізор, розпізнає кольори і робить адаптивну підсвітку. І коли в мене з'являється оці сайти, де в нас ця пропозиція закінчиться через деякий час, то це вже можна врахувати, що це якийсь фейковий сайт. Бо коли ви оновляєте сайт, він починає все з нуля. Тобто, ну не з нуля, а з початкової цифри. Давайте, запам'ятали, 44,50, а зараз ми оновимо і буде 45 знову. Тобто, це таки нескінченна акція. Ви можете оновлювати і цю акцію мати постійно. Акційна ціна 599 гривень. Залишилось тільки 8 штук за акцією. І тут вони показують... що в нас це дійсно 16 мільйонів кольорів, захист IP44, а де в нас показано? Це показано, що це адаптивна підсвітка, що вона начебто адаптивна. Давайте подивимось, ну, як завжди, в нас ніде немає, ну, є офіційний інстор, інтернет-магазин популярних товарів, офіційний дистриб'ютор на території України. Кого? Дистриб'ютор кого ви? Полтавська область, місто Кременчуг. Ну давайте, публічна оферта, подивимось. ФОП Сергієнко Олександр Борисович, продавець. Щось я не зрозумів. А тут у нас ФОП Лобода Олександр Володимирович. А тут у нас ФОП Сергієнко Олександр Борисович. Так хто продає? Який ФОП? Хочете дещо покажу? Ану, пішли. Зараз. Ось дивіться, знаєте, про що я кажу? Що ось така стрічка вам прийде. І я дуже впевнений, що там буде саме ось такий варіант. Це скільки вона коштує там? Десь ми за 200 гривень купували тут в Україні. Ми тут в Україні ось цю, 280. За 280 купували саме цю стрічку. І я впевнений, що ну не буде там адаптивною, бо адаптивна коштує близько 100 баксів. Нормально адаптивна. Це ж, знаєте, таке собі наїдалово. Ну що, будемо замовляти? Побачили? Зараз я вам покажу. Скільки на AliExpress це у доларах? Метровий коштує 5 баксів. Двометрова коштує 5, 6, 3-метрова, це двометрова 5 теж коштує. І 5-метрова 6,58. Вони нам пропонують за 599, саме без знижки вона йде. А дві купити зі знижкою. А якщо, щоб ви зрозуміли, на оптовому Alibaba ця стрічка коштує менше 2 баксів. Оця фігня коштує менше 2 баксів. Уявіть собі. Ну давайте ми одну замовимо. Давайте. І тут фігак. Ресурс не знайдено на цьому сервері. А що це означає? Ану, давайте повернемось. Дзвонять. Тихо. Алло? Алло, доброго дня. Доброго. Я телефонувала стосовно вашого замовлення на підсвітку для телевізору. А, так. Адаптивна LED-стрічка, так? Я бачу, це у Фейсбуці. У Фейсбуці в мене так. Вискочила ця реклама. Я давно хотів таке спробувати. Добре, вам одно, тому що на другу можна додаткову знижку вам зробити. А це дійсно адаптивна? Воно стільки коштує? Я просто не знаю, скільки воно коштує, знаєте так. Вона по акції у вас 599 гривень. Ага. Та ні, мені одна. А скільки вона метрів? 5 метрів. 5 метрів. А? Скільки? 5 метрів. Вистачить вам? Та вистачить, звісно. 5 метрів – це нормально. Ваше прізвище буде по акції, плюс доставка, плюс накладені платіж. Я вам дякую. Гарного дня. Дякую. Чекаємо. Щоб ви зрозуміли, чому я так зараз налаштований. Бо я теж робив огляди адаптивної стрічки. І адаптивна стрічка, наприклад, для 55-дюймового телевізора буде коштувати мінімум 68 баксів чи більше. І це не 569 гривень. Бачите, тут ось ми бачимо. І це воно, знаєте, як працює? Це з додатковою такою приставкою, куди заходить HDMI-сигнал, і воно там налаштовується. От 79 баксів на 43 дюйми, на 55 дюймів це 84 бакси. Тож, ну, див не буває.
давайте чекати на цю стрічку і поїдемо, подивимось. Я ось чомусь дуже-дуже впевнений, що там буде саме те, що я вам тільки що показав. Давайте, зустрінемось на новій пошті. Ну що й варто було доказати, що це така сама стрічка за 3 чи за 5 баксів. Вона ніяка не адаптивна. Це просто звичайна електричка, ну тут хоча б вона буде світитися. Де тут адаптивна? Це просто звичайна стрічка, яка вмикається у розетку. Але ж ви чули, що там було конкретно, вона сказала, що адаптивна. І вона не коштує ні 9, ой, ні 5, ой, господи, ні 10, ні 15, ні 9. Вона коштує 2 чи 3 бакси. На опті вона коштує 1 долар 92 центи. Це на Alibaba. Я маю навіть пропозиції на такі ленти, на такі стрічки, вибачаюсь. Тож, бачимо, що бачимо. Очередна фігня. Як же це задовбало? Як задовбало те, що вони продають всяку фігню під виглядом крутих речей? За скільки ми таку ленту, таку стрічку замовляли? На пром, на пром.ua. Скільки? 260 чи 270 гривень. А тут уявіть собі, по-перше, вона у Китаї на Alibaba коштує там декілька баксів, а тут вони наварюють у 6, у 7, у 10 разів. Вони ж пропонують, бачите, за що чого вони пропонують, за що чого беруть там. А ви візьміть дві, акційна ціна за 1100 там з чимсь гривень. А максимально воно коштує десь, якщо у Китаї замовляти, там 300 чи 400 гривень. Підписуйтесь, будемо розкривати таких просто мудаків. Вибачте за мою, знаєте, емоційний стан зараз. Трохи я засмутився, бо вже були випуски в нас і про Samsung телевізор, і про TV-бокси. Але це нескінченна якась яма з цим шахрайством. Тож з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.